Вітаю всіх, хто долучився до нашого вебінару. Мене звуть Арістова Людмила Сергіївна, я доцент кафедри музичного мистецтва Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Також я є вчителем музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва, керівником кафедри вчителів художньо-естетичної освіти Першої української гімназії імені Миколи Аркаса міста Миколаєва і автором видавничого дому «Освіта». Сьогодні темою нашої зустрічі є використання словесних методів на уроках музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва. Хотілося б зазначити, що на сьогодні учителі музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва отримали право варіювати навчальний матеріал відповідно до програми, самостійно обирати підручники, за якими будуть навчатися учні, створювати альтернативні програми з мистецтва. Однак ефективність діяльності вчителя багато в чому залежить від володіння методикою викладання музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва, вибору форм, методів і технологій навчання. Творча свобода вчителя ґрунтується на знанні сучасних підходів в педагогіці і методиці викладання, володіння методами, прийомами і педагогічними технологіями. У мистецькій музичній педагогіці під методом навчання розуміють сукупність педагогічних прийомів, спрямованих на вирішення завдань мистецького музичного навчання і виховання та освоєння змісту музичної мистецької освіти. Метод навчання є одним із найважливіших елементів навчально-виховного процесу. Він виконує важливі функції, сприяє оволодінню учнями змістом навчального предмета, музичне мистецтво, інтегрованого курсу мистецтва, управління їхньою навчальною діяльністю тощо. У прагненні максимально урізноманітнити методичне оснащення уроку вчитель повинен постійно відслідковувати, заради чого він використовує, застосовує той чи інший метод або прийом. З одного боку, відомо, що жоден з методів не в змозі забезпечити всю повноту освітнього процесу. З іншого боку, конкретний метод, потрапляючи в різні системи музичної освіти школярів, з-за зовнішньої схожості, опізнаваності, може кардинально відрізнятися за внутрішнім змістовним наповненням, що позначається на спрямованості музичної діяльності дитини, аж до зміни її сенсу та змісту. Існують різні підходи до класифікації методів навчання. Найбільш розповсюдженою в педагогіці є класифікація методів за джерелами передачі і характером сприйняття інформації. Це словесні, наочні та практичні методи. Зосередимось сьогодні на розгляді словесних методів і прийомів навчання, що доцільно використовувати на уроках інтегрованого курсу мистецтва та уроках музичного мистецтва, джерелом знань яких є усне або друковане слово. До них належать розповідь, пояснення, бесіда, обговорення, робота з підручником. Загальновідомо, що урок музичного мистецтва і мистецтва повинен бути створений з емоцій, настроїв і почуттів, має бути емоційно насиченим. Учитель повинен довести до учнів, що мистецтво – це особлива, унікальна мова спілкувань поколінь, епох і народів. Воно не тільки дає естетичну насолоду, а й здатне передавати йому інформацію особливого роду, а саме інформацію про людину і світ, який її оточує. Тому дуже важливо правильно організувати процес прийняття музичного мистецтва на уроці, правильно обрати той чи інший словесний метод. Учені виділяють три етапи організації художнього сприймання. Перший етап – підготовка до сприймання або налаштування. Другий етап – безпосередній процес сприймання або процес первісного сприймання. І третій етап – осмислення сприймання.
Перший етап організації художнього сприймання – це підготовка до сприймання. Полягає в створенні умов для внутрішньої готовності учнів до спілкування з мистецтвом, установки на сприймання. Вона формується під впливом дій вчителя, що передували за допомогою художньо-педагогічних засобів. Учні повинні захотіти почути твір та захотіти висловитися про нього. На цьому етапі можна обрати метод розповіді, тобто послідовного розкриття змісту навчального матеріалу. Наприклад, розповідь перед слуханням твору Петра Ілліча Чайковського «Старовинна французька пісенька» може бути наступною. Відомий композитор Петро Чайковський, який походив з українського роду чаю, багато подорожував. Перебуваючи в різних країнах – Італії, Франції, Англії, Німеччині – він оглядав старовинні будівлі, відвідував музеї, вивчав життя і побут людей. Композитор уважно прислухався до пісень цих народів, часто записував їх, а потім використовував у своїх творах. Подорожуючи Францією, Чайковський почув мелодію однієї старовинної народної пісні. Ніжна, трохи сумна, протяжна, вона дуже сподобалась і запам'яталась композитору. Цю мелодію він використав у фортепіанній п'єсі під назвою «Старовинна французька пісенька», яка увійшла до дитячого альбому. Давайте прослухаємо цю п'єсу. Отже, другий етап сприймання – слухання твору. Після слухання бажано зробити невеличку паузу для того, щоб враження учнів не розсіювалися. Другий етап організації художнього сприймання – це безпосередня зустріч учнів з мистецтвом. Перше враження, отримане школярами від музичного твору, може виявитися дуже сильним, надовго їм запам'ятається, визначить подальший хід сприймання. Перехід до наступного етапу сприймання – осмислення побаченого чи почутого – слід здійснювати дуже м'яко, обережно, намагаючись не зруйнувати той емоційний стан, в якому ще знаходяться учні. На третьому етапі сприймання в учнів повинно розпочатися проживання першого враження, його коригування, проникнення всередину твору, тобто розпочинається усвідомлення твору. Але іноді цього може не відбутися або відбутися пізніше. На цьому етапі проводиться аналіз інтерпретація твору мистецтва. Використовується метод бесіди, метод навчання, що передбачає запитання-відповіді. У процесі використання цього методу учитель повинен не нав'язувати учням готові відповіді, а підводити до них. Наприклад, після прослуховування старовинної французької пісеньки можна задати наступні запитання. Який настрій викликала музика? Що ви уявили, слухаючи цю музику? Чи нагадала вам ця музика розповідь людини? Мелодія була плавною чи стрибкоподібною? А звучання якого інструменту нагадала вам ця мелодія? Для словесного уточнення, продовження думок,
можна використати наступний метод – метод пояснення. Наприклад, музика цієї п'єси нагадує звучання шарманки. З механічним звучанням цього інструмента у Чайковського були пов'язані найяскравіші враження дитинства. У дитинстві маленький Петро із задоволенням слухав музичні твори, які виконувались на оркестрині, механічному органі. Тому старовинна французька пісенька – це не лише враження від країни, а й спогад композитора про своє дитинство. Отже, метод пояснення – це словесне уточнення, тлумачення понять, явищ, принципів, дій, научних посібників, слів, термінів тощо. Пояснення передбачають розкриття учителям сутності художніх образів, їх змісту, способів, які використав музикант, композитор для досягнення виразності. Пояснення учитель може спрямовувати також на висвітлення шляхів досягнення мистецтва учнем. Яким чином варто виконати ті чи інші музичні прийоми, як слід працювати над вокальною технікою, які чинники сприяють зосередженому сприйманню мистецьких творів. Пропоную вам прослухати фрагмент уроку мистецтва «Блок музичне» першого класу і визначити, які методи використовуються на даному уроці. Тема уроку «Завітаємо до театру». Сьогодні ми з вами помандруємо до музичної казки опери. У 19 столітті в Україні жив композитор, який дуже захоплювався світом казок. Своє захоплення він відобразив у трьох операх-казках: «Коза Дереза», «Пан Коцький» та «Зима і весна». А звуть цього видатного музичного казкаря Микола Лисенко. Дитячі опери композитор писав для своїх чотирьох дітей, яких дуже любив. Музика першої його дитячої опери «Коза Дереза» насичена народними піснями і танцями. Ця опера комічна і згідно із задумом автора її мають виконувати діти. А розповідається у ній про вередливу рогату козу, яка оселилася в лисичиній хатині і лякає всіх звірів. Тож поринемо у казку. Як ви вже здогадалися, вона називається «Коза Дереза». Чи знайома вам ця казка? Пригадаймо, про що у ній йдеться. Жила-поживала вперта коза. Ніхто не міг їй догодити, ні бабуся, ні дідусь. Розсердившись, дід прогнав її з дому і вирішила коза оселитися в хаті лисички. Я коза Дереза, півпоколоплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, з болю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Запитання, які ми можемо задати учням: якою ви уявили козу, який характер музики, про що розповіли персонажі у своїх піснях, яким ви їх уявили? Чи знайомі вам мелодії пісень? Метод обговорення використовують для ще більшої порівняно з бесідою активізації учнів. Передбачається, що в процесі обговорення учні мають висловлювати власні думки, виявляти певну самостійність міркувань, демонструвати сформованість поглядів. Урок, на якому впроваджується обговорення, вважається найбільш успішним, тому що учнів заохочують думати самостійно та критично мислити. Критичне мислення дозволяє їм обмірковувати власні думки та причини виникнення тієї чи іншої точки зору. Це означає, що учні обдумують
те, яким чином прийти до своїх власних рішень або розв'язати завдання, проблеми, це означає також, що їх думки свідомо спрямовані на певну мету. Обговорення використовують, коли учитель хоче отримати зворотню реакцію, дізнатися про результати навчання учнів, активізувати самостійність учнів, розвинути у них здатність до відстоювання власних позицій. В процесі обговорення учні мають змогу словесно оформити власні враження від спілкування з мистецтвом, глибше їх усвідомити в процесі словесного вираження, а учитель отримує можливість скоригувати естетичні погляди учнів, надати їм потрібного напряму. У даному методі важливого значення набувають варіанти запитань, які ставить учитель. Так як просте запам'ятовування якогось факту є питанням низького рівня, то при методі обговорення бажано використовувати запитання високого рівня, такі як створення нових ідей або виведення нових висновків. У запитаннях низького рівня йдеться про факти та деталі. Ну, наприклад, у якому році народився композитор? Як називається твір? У якому місті жив митець? Тощо. Запитання ж високого рівня – це запитання, які ми ставимо, коли цікавимось, як чи чому щось відбулось, або яким чином одна подія, факт чи ідея може бути пов'язана з іншими. Ці запитання формулюються таким чином, щоб змусити того, хто на них відповідає, критично мислити. Тобто учні можуть використати факти та деталі у процесі відповіді на запитання. Але для обґрунтування відповіді їм необхідно вийти за межі простого знання фактів і деталей. Коли поставлено запитання більш високого рівня, той, хто відповідає, активно виражає певну позицію, стверджує певну точку зору щодо причин чи зв'язків. Запитання високого рівня вимагають від учнів знаходити важливу інформацію та застосовувати її для того, щоб зробити висновки або провести порівняння. Наприклад, варіантами запитань для учнів основної школи 7 класу з музичного мистецтва можуть бути наступні. Чи погоджуєтеся ви з твердженнями, що 20-те століття в музиці – це століття джазу? Чому композитори сучасності звертаються до фольклору у своїй творчості? Чому жанр опери Євгенія Станковича «Коли цвіте папороть» визначено як фольк-опера? Для учнів початкових класів можна поставити наступні запитання. Яка за характером ця мелодія? Чи відрізняється виконання цього твору на різних музичних інструментах? Який характер пісні, яку ти щойно прослухав або прослухала у виконанні дитячого хору? Чи змінився її характер у виконанні чоловічого хору? Розгляньте картину. Що на ній незвичного у виконанні танцю можна побачити? Порівняй український народний танець аркан із популярним грецьким танцем сертакі, який було створено спеціально для кінофільму «Грех Зорба». Що у них схоже, а чим вони різняться? Розглянемо методичні прийоми, основою якого є метод обговорення. Всі прийоми, які ми сьогодні розглянемо, були апробовані на уроках мистецтва та музичного мистецтва в закладах загальної середньої освіти міста Миколаєва. Перший прийом отримав назву «Мистецький або музичний лабіринт баскет-метод». Цей прийом – побудований за технологією інформаційного лабіринту або баскет-методу. Це своєрідний лабіринт дій, певне групове або індивідуальне завдання для учнів, яке може використовуватись учителем на уроках мистецтва для активізації пізнавальної діяльності учнів. Працюємо за певними правилами. Цей прийом передбачає декілька варіантів використання. Перший варіант –
передбачає самостійну роботу конкретного учня. Учням роздають картки, на яких представлені різні натяки, музичні або мистецькі підказки. Це можуть бути ілюстрації до відомих музичних творів, вірші, натяки, фото, символи, фрагменти музичних творів, ситуації, що стосуються питання уроку. На картці може бути 1-3 неправильна підказка, які можуть відвести учня від питання. Учень повинен визначити, яка саме відповідь хибна. Завдання учня – прийняти правильне рішення згідно представленим фактам в даній конкретній ситуації. Причому, зазвичай, рішення треба вибрати з декількох варіантів і визначити, про що йде мова. Кожен крок, що озвучується і пояснюється учнем, веде до наступної підказки. І так далі, поки не буде досягнутий кінцевий результат. Кожен з учнів може вибрати свій власний шлях, мета якого – пройти через лабіринт до остаточного рішення, зробивши найменшу кількість кроків. Учень, який добре усвідомив принципи відбору ситуації, зможе дуже швидко дійти до кінця, вибравши правильні відповіді на практичне питання і дати правильну відповідь на запитання, яке стоїть на картці. Давайте розглянемо на прикладі даному цей перший варіант виконання. Отже, учень отримує картку, на якій є певне запитання, в даному випадку, яка назва музичного твору. Ми бачимо ілюстрації, зображення. Ми починаємо проходження лабіринту з верхнього лівого куточка, в якому знаходиться ілюстрація, фотоілюстрація балету. Учень повинен зрозуміти, що цей твір, музичний твір, скоріше за все, це вистава балет, тому що запропонована ілюстрація нам показує саме виконавців балету. Далі, спускаючись згори вниз, ми бачимо портрет відомого німецького письменника Ернста Гофмана, який є певним натяком на те, що це може бути за балет. Ще нижче знаходиться гітара. Гітара – це хибна відповідь, вона не відноситься до нашої відповіді на запитання. Ідемо далі і бачимо ілюстрація горішок, який є певним натяком на те, що цей балет може бути про горішки або про якийсь інструмент, який ці горішки розбиває. Вище знаходиться портрет композитора Петра Ілліча Чайковського. Це означає, що цей балет написав композитор Петро Чайковський. Нижче знаходиться зображення мишей, які є дійовими особами в цьому балеті. Ще нижче зображення портрету Лесі Українки. Ця відповідь є хибною. І якщо ми піднімемось вгору, то ми побачимо ще один фрагмент з балету з зображенням головних дійових осіб – це Лускунчика і Марі. Таким чином, пройшовши цим лабіринтом, учень може дати відповідь, що це балет. Як він називається? Він називається Лускунчик. Тобто ми дали відповідь на запитання і отримали наші правильні кроки, які виділені зеленим кольором. Другий варіант цього прийому наслідує перше, але передбачає групову роботу. Картки роздаються групі учнів. Групи можуть змагатися між собою або виконувати різні завдання чи схожі завдання.
що направлені на розгляд певної теми. Тут ми можемо навіть запропонувати, хто скоріше розгадає і дасть відповідь на запитання. Учасникам необхідно вивчити певну ситуацію і в різних пунктах вибрати одну з безлічі альтернативних дій. Іншими словами, дуже швидко пройти лабіринт. Існує також третій варіант, який передбачає послідовне розкриття теми або твору, або поняття за допомогою використання технічних засобів навчання на уроці. Цей третій варіант передбачає участь всього класу. Завдання можуть бути розташовані за блоками. Наприклад, перший блок завдань охоплює питання музичного твору, назвати музичний твір або пісню, або танець тощо. Другий блок може охоплювати питання термінів, які вивчались на уроці, тобто назвати термін. Третій блок можна визначити композитора. Отже, давайте уявимо себе у ролі учнів і спробуємо пройти музичний лабіринт за допомогою третього варіанту. Завдання нашого лабіринту – назвати пісню. Перша підказка. Перша підказка нам вказує на те, що, скоріше всього, ця пісня українська. Так як люди одягнені в народні костюми, то вона, можливо, народна. Тобто пісня українська народна. Огірки підказують нам, що в цій пісні можуть бути героями огірки. Гарбуз, картопля, вишня, морква, буряк і диня. Діти з задоволенням згадують цю пісню, що ця пісня називається «Ходить гарбуз по городу», а відповідь «вишня» – це хибна відповідь, тому що про вишню в цій пісні не співається. Наступне завдання – назвати танець. Перше зображення українського прапору дає нам можливість визначити, що цей танець український. Друга ілюстрація підказує, що діти, які його танцюють, одягнені в народні костюми, українські народні, значить цей танець український народний. Вірш «Гей, зіграй музико так, а щоб світ увесь тремтів, бо козак пішок в гопак, трохи чуба не згубив». В даному вірші підказки є слово «гопак» – назва танцю, яка, скоріше за все, є правильною назвою цього танцю. Але наступна ілюстрація показує нам танець бальний, можливо, вальс. Діти повинні поміркувати, це хибна відповідь чи правильна. І для цього нам треба дізнатися про останню підказку. Остання підказка – це бойовий гопак, який виконує козак. І учні приходять до висновку, що все ж таки цей танець – гопак, а зображення виконання вальсу – це хибне зображення. Наступне завдання – назвати твір і автора. Перша ілюстрація в лівому кутку дає можливість нам з'ясувати, що цей твір, можливо, виконується вночі. Зображення руки підказує, що це щось маленьке. Можливо, в назві цього твору є слово «маленький» або «маленька». Далі іде ілюстрація зображення виконавця, який співає під гітару на вулиці вночі. Тобто, можливо, це серенада. Трохи
правіше знаходиться зображення композитора Моцарта, який, можливо, і написав цей твір. Нижче знаходиться уривок з мультфільму «Маленький Моцарт». Тобто ми приходимо до висновку, що, скоріше за все, цей твір написав Моцарт, це серенада, вона невеличка за розміром. А для того, щоб з'ясувати, що це за серенада, ми даємо ще аудіопідказку. Ця підказка нам дає можливість визначити, що цей твір – маленька нічна серенада, яку написав Вольфганг Амадей Моцарт. А зображення внизу барабану – це є хибне зображення. Як бачимо, використання такого прийому дає можливість учителю перевірити знання учнів, можливість оперувати, використовувати ці знання, визначати сформованість предметної мистецької компетентності у учнів. Наступний прийом – семантична карта. Учитель на дошці малює овал, всередині якого пише назву терміну. Потім він просить учнів поділитися тим, що вони знають про цей термін. Далі, приблизно протягом 1-2 хвилин, учитель збирає, організовує та записує їхні ідеї у вигляді семантичної карти. Давайте розглянемо це на прикладі. Наш ключовий термін – пісня. Учитель задає перше запитання – де звучить пісня? Якщо ці запитання задаються для учнів перших класів, то бажано не писати їх відповіді, а проілюструвувати ілюстраціями. Наприклад, концерт і ілюстрація. Вдома, на святах, мультфільмі або фільмі, в театрі. Наступне запитання. Хто написав пісню? Композитор, поет, народ. Хто виконує пісню? Співаки, співак, співачка, хор, оркестр, люди. На яких інструментах виконується пісня? Фортепіано, акордеон, бандура та інші музичні інструменти. Який настрій може бути у пісні? Сумний, веселий, радісний. Ось така семантична карта у нас отрималась. Наступний термін – гімн. Де звучить? Лінійка, на святах, урочисті події, футбольному матчу. Ви бачите, що запитання майже незмінні. Друге запитання. Хто написав? Композитор, поет. Хто виконує? Співак, співачка, хор, оркестр, люди. Як виконують? Урочисто, з гордістю, піднесено. Який характер музики? Святковий, бадьорий, стверджувальний. Ось така утворилась у нас семантична карта. Наступний прийом – музична загадка. Також має два варіанти використання. Перший варіант – коли учитель готує заздалегідь декілька загадок з теми,
і задає їм учням класу. Учні відповідають на дані загадки. І другий варіант, коли учні працюють у парі, отримуючи ролі того, хто буде загадувати загадку і хто її відгадує. Але учні не готують заздалегідь загадки, тому що вони в класі отримують картку, на якій зазначено автор і назва твору. І їх завдання – так розповісти про цей твір і автора, не називаючи ні назву, ні автора твору, щоб інший учень відгадав, про який твір йдеться мова. Така робота викликає зацікавленість і інтерес у учнів і дає можливість застосувати свої знання на практиці у нетрадиційній формі. Також найкращі загадки можна озвучити і задати всьому класі. Наприклад, давайте ми з вами спробуємо відгадати декілька загадок. Цей твір – печальна сповідь страждаючого серця. Він вирізняється насиченістю і ліричною безпосередністю. Твір отримав незвичну назву завдяки поетичній уяві Людвіга Рильштаба, який порівнював музику першої частини твору з картиною «Місячної ночі». Думаю, ви здогадалися, що цей твір називається «Місячна соната», а написав її Людвіг ван Бетховен. Наступна загадка. Це музичний твір дводольного розміру, танець чеського народу. Австрійський композитор використав прийом щіпання струн. Характер легкий, граціозний, танцювальний, викликає посмішку. Здогадались? Полька піцциката, а написав її Йоганн Штраус. І остання загадка. Величний музичний твір для симфонічного оркестру. Картина боротьби, переживання людини. Основна інтонація героїчна є фундаментом всього твору. Девіз симфонії – так доля стукає у двері. Думаю, ви здогадалися. Людвіг ван Бетховен, симфонія номер 5. Наступний словесний метод, який ми розглянемо – це робота з підручником. Довгий час учитель музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва працював без підручника, а тому не було потреби говорити про метод та прийоми роботи з ним. В останні роки були створені підручники з музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва, і перед учителем постали питання, як же працювати з підручником, які прийоми обрати. Методика роботи з підручником – передбачає організацію навчання учнів, яка сприяє виробленню в них таких компетентностей. Інформаційно-пізнавальної – здатність до пошуку джерел у царині мистецтва, оперування художньої інформації. Інформаційно-комунікаційною – здатність використовувати інформаційно-комунікаційні технології та відповідні засоби для виконання особистісних і суспільно-значущих завдань. Креативної – здатності до художньо-творчої діяльності, висловлювання гіпотез, оригінального розв'язання проблем у сфері мистецтва. Художньо-комунікативної – здатність до спілкування про мистецтво, толерантного ведення дискусій на ці теми, аргументації власних думок, критичного оцінювання художніх творів. Самоосвіти – здатності самостійно працювати з інформацією, здобувати нові знання. Загальнокультурної – здатності аналізувати та оцінювати досягнення національної та світової культури, орієнтуватися в культурному та духовному контексті сучасного суспільства. Комунікативної – здатність застосовувати навички роботи в групі, володіти способами взаємодії з людьми. Соціальної – здатність продуктивно співпрацювати з партнерами у групі та команді. Загальні прийоми роботи з підручником наступні. На перших уроках слід ознайомити учнів з новим для них підручником.
запропонувати учням розглянути книжку, дати пояснення щодо її змісту, звернути увагу на апарат орієнтування, який вміщено на початку підручника, сигнали-символи у вигляді піктограм, структуру підручнику, особливості його побудови, різними видами тексту, питаннями і завданнями, а також з ілюстраціями, нотами, піснями, тобто складовими підручника, що допомагає швидко знайти потрібні теми та матеріали. Якщо у підручнику зустрічаються певні герої, слід познайомитися з ними. Наприклад, в першому класі, на першому уроці, учитель може звернутися до учнів такими словами. Сьогодні ми розпочинаємо з вами захоплюючу подорож у дивовижну країну музики. На наших уроках ми будемо співати, слухати музику, грати на дитячих музичних інструментах. Крок за кроком ми пізнаватимемо загадковий музичний світ. А в цій захоплюючій подорожі з нами завжди будуть герої нашого підручника. Мудра чарівниця гармонія, яка буде вас знайомити з таємницями музики. Співоча чарівниця мелодія, яка запропонує послухати або проспівати музичний твір. Веселий і невгамовний чарівник ритм, з яким ви будете грати на музичних інструментах, танцювати та розгадувати музичні загадки. Давайте розгорнемо першу сторінку підручника і познайомимося з нашими героями. Така бесіда з учнями. Готуючись до уроку, учитель має усвідомити значення тем, переглянути зміст відповідного параграфу з підручника, з'ясувати важливість запропонованих авторами підручника завдань, продумати прийоми роботи з підручником. Головними загальними прийомами роботи з підручником на уроці мистецтва і музичного мистецтва є читання-аналіз тексту, виділення головного в тексті, його переказ, відповіді на репродуктивні питання, відповіді на продуктивні питання, виконання дослідницьких завдань. Давайте розглянемо один з прийомів роботи з підручником, який отримав назву «Спрямоване читання». Прийом «Спрямоване читання» – діяльність, що забезпечує розуміння при читанні, тобто розвиває критичне мислення при застосуванні інформативного тексту. Цей метод покликаний допомогти учням розуміти текст для читання, спрямовуючи їх до ключових моментів у тексті та даючи їм можливість обговорювати його зміст з іншими учнями у класі. Учитель умовно розмічує текст, поділивши його на частини, щоб полегшити учням розуміння. Учні читають текст про себе або в початкових класах вголос з зупинками, на яких учитель задає питання, тобто спрямовуючи читання учням. Пропоную розглянути цей прийом на прикладі підручника першого класу, тема 17, професії кіномистецтві. Учням пропонується прочитати перших три абзаци. Композитори створюють музику до кінофільмів. У деяких фільмах можна не лише почути музику, а й побачити, як грають на музичних інструментах. Наприклад, у мультфільмі «Фантазія» багато музикантів зібралися і заграли разом. Так утворився оркестр, яким керує диригент. Диригентською паличкою він указує виконавцям, коли їм розпочинати грати. Диригент задає музикантам темп виконання, гучність звучання відповідно до характеру музики. Після того, як першокласники прочитали ці абзаци, учитель задає наступні запитання. Перше запитання – хто створює музику до кінофільмів? Відповідь – композитор. Друге запитання – як утворився оркестр? Відповідь учнів. Коли багато музикантів зібрались і зіграли разом, утворився оркестр. Наступне запитання. Хто керує оркестром? Відповідь – диригент. Як музиканти дізнаються, коли їм треба розпочати
грати? Відповідь. Диригент указує диригентською паличкою, коли грати музикантам. І останнє запитання. Що показує диригент музикантам своєю паличкою? Відповідь. Темп виконання та гучність звучання. Тепер наведемо приклад з підручника «Музичне мистецтво» 4 класу. Тема «Гімн». Цей прийом в даному уроці бажано застосовувати після прийому, який ми розглядали раніше, прийом «Семантична карта» для розширення знань учнів. Так, учитель пропонує учням прочитати на сторінці 12 абзац, виділений синім кольором. Вважається, що перші гімни виникли у стародавній Греції. Співи хвалебного характеру гімни складали на честь міфічних богів і героїв. Минали століття, упродовж яких змінювався зміст цих творів. Гімни все частіше прославляли благородні і піднесені ідеї. Згодом композитори також почали писати гімни, де оспівували певні ідеї чи події. Отже, ми обрали лише один абзац з усього тексту підручника і дамо наступні запитання. У якій країні вперше виникли гімни? Відповідь учнів – у стародавній Греції. Наступне запитання – на честь кого писалися гімни? Відповідь учнів – на честь міфічних богів і героїв. Наступне запитання – який характер гімнів був на той час? Відповідь учнів – хвалебний характер. Чи змінився зміст гімнів у нас у наш час? Так, зміст гімнів змінився. Гімни все частіше прославляли благородні піднесені ідеї. Завдяки цьому прийому розуміння учнями тексту швидко поліпшується, тому що увага учнів спрямовується на пошуки відповідного рівня розуміння замість просто читання вголос. Учням подобається обговорювати свої відповіді, тому що тут зазвичай може бути більше, ніж одна правильна відповідь чи одна правильна думка. Як бачимо, урок мистецтва або музичного мистецтва з використанням словесних методів навчання та методичних прийомів стає не моноспектаклем, де педагог – це виконавець, а учні – глядачі, а інтерактивним дійством, де учні стають учасниками, а вчитель – організатором, співучасником, фасилітатором. Продумуючи емоційний сценарій уроку, перехід від одного виду діяльності до іншого, учитель прагне підтримати необхідний емоційний настрій, знайти прийоми, переключення уваги учнів. Використовуючи різні методи, проводячи учнів через лабіринт творчих завдань, вчитель активізує дітей, що дозволяє досягти бажаних результатів навчання.